Якщо протягом 6 місяців гострі реагування на стрес ми не знімаємо, вони можуть перерости в посттравматичні розлади або комплексні посттравматичні розлади. І це вже потреба у медикаментозному часто знімання симптомів, це потреба у довготривалому лікуванні стабілізації психіки. Тому в ідеалі ми маємо знімати всі симптоми до 3 місяців, давати людині ресурс, аби потім не розвивалася симптоматика, яку психіатри вважають відхиленням від норми і потребою лікувати. Основные проблемы сейчас – это потеря материального достатка. То есть человек понимает, что то, чего он достигал многие годы, его нет. И чувство брошенности, изолированности и незнания того, что будет – это ключевой факт, что его сейчас беспокоит. Многие растеряны, многие думают, что на этом жизнь закончилась. Главная задача психолога – он нисколько помогает, он напоминает человеку про его способности и силу. Мы очень благодарны организации HELP, яка надає нам допомогу. Ми дуже вдячні викладачам, які працюють із дітьми, із дорослими, із батьками. В умовах війни ми не можемо проводити терапію, ми можемо давати стабілізацію. Людина починає дихати, казати «я жива».